Навколо нашої Землі знаходиться газоподібна ковдра, відома як атмосфера. Саме завдяки їй на нашій планеті утворили життя. Унікальність земної атмосфери в тому, що це суміш різних молекул, включаючи в основному азот, кисень, яким ми дихаємо, аргон, а потім вуглекислий газ та інші молекули в невеликих концентраціях, включаючи водяну пару. Атмосфера – це важливий шар захисту нас від космічної радіації, а також занадто сильного тепла нашого Сонця. Вдень атмосфера надає нам сильно нагрітися, а вночі допомагає зберегти накоплене тепло, щоб не замерзнути. Атмосфера має товщину близько 100 кілометрів і розбита на різні шари, по яким ми поетапно пройдемось. Тропосфера – це перший шар земної атмосфери. Вона простягається на 14,5 кілометра. Це найщільніша частина атмосфери, де знаходяться хмари, і майже вся наша погода відбувається тут. Стратосфера – вона простягається на 50 кілометрів вгору і містить у собі важливий для нашої планети озоновий шар. Він нагріває стратосферу, а також поглинає шкідливе ультрафіолетове випромінення від Сонця. Мезосфера простягається до 85 кілометрів. Це шар атмосфери, який захищає нашу Землю від метеорів, уламки космічного каменю. Потрапляючи в мезосферу, вони із-за терця починають нагріватися і згорати в ній. Термосфера. Її ширина варюється від 90 до 500 кілометрів. Міжнародна космічна станція обертається навколо нашої планети, якраз в термосфері, на висоті 400 кілометрів. Екзосфера – це місце, де наша атмосфера зливається з космосом, і знаходиться вона більш ніж за 500 кілометрів. Ще одна чудова річ, яку робить атмосфера, полягає в тому, що вона дає можливість чути один одного. Звуковим хвилям потрібне повітря, оскільки у космосі немає його, а значить і немає звука. Чому небо блакитне, а не чорне, як космос? Це також заслуга нашої атмосфери. Світлові промені під час проходження через атмосферу Землі розсіюються в усіх напрямах, коли вони зіштовхуються з молекулами повітря. Електромагнітна хвиля синього кольору має найкоротшу довжину, тому краще проходить крізь молекули атмосфери. Є ще одна важлива властивість – атмосферний тиск. Він пов'язаний з вагою повітря. Чим вище, тим менша концентрація повітря, а значить і зменшується тиск. Тиск на вершині Евересту становить на 30% менше порівняно з тиском над рівнем моря.